Добрий вечір. В ефірі 35-го телевізійного каналу. Як завжди у цей час, програма «Добрий вечір». Наша гостя сьогодні – Ірина Валентинівна Шамрай, заступник начальника Миколаївського обласного управління охорони здоров'я. Добрий вечір. Добрий вечір. Отже, Ірина Валентинівна, минулої неділі в Україні відзначили День медичного працівника, тому спочатку те, що називається, з професійним святом вас. Дякую. Насправді існує досить багато тем, які хотілося б обговорити з представником, в даному випадку, Миколаївської галузі охорони здоров'я. Ну, зупинимося, можливо, на деяких з них. В Миколаївській області у нас на даний момент становилася така сука і спекотна погода. Миколаївські лікарі в зв'язку з цим відчувають зараз те, що називається збільшення навантаження, збільшення кількість звернень людей, які можуть страждати від цієї погоди. Я не думаю, що збільшилась кількість звернень взагалом, так як це відбувається під час епідемії грипу в області, під час збільшення сезонної захворюваності. Але безпечно збільшилась кількість тих людей, які хворіють на серцево-судинні захворювання, які знаходяться на диспансерному обліку у терапевтів, кардіологів. Тому що така погода саме на ці категорії населення, саме на ці категорії наших пацієнтів впливає найбільше. Але якщо людина, наприклад, вважає себе здоровою, навіть абсолютно здоровою, вона все одно ця погода впливати. Що можна порадити те, що називається пересічному миколаївцю, от зараз, коли стоїть така спека? Ну, пересічному миколаївцю можна порадити, коли саме пік отакої спеки відбувається, то, звичайно, знаходитись в якомусь прохолодному приміщенні. Якщо є така необхідність відвідувати відкриту територію, то необхідно, щоб був якийсь захист. В такі періоди, коли така спека, таке сонце, необхідно збільшувати кількість рідини, яка кожен день людьми вживається. Тобто це повинні бути соки, морси, мінеральна вода. Тобто до літра, до 2 літрів, в залежності від віку, якщо немає протипоказів, немає якихось хронічних захворювань, які б викликали там набряки, затримку рідини в організмі, то, звичайно, люди повинні вживати більше рідини. Не перебувати на відкритому сонці. Особливо це стосується дитячого населення. Якщо це є якась необхідність така в прогулянках, то краще, щоб вони відбувалися або в першу половину ранку, там до 10, або в другій половині вечора після 16-ї години, коли найменш за все є така загроза життю. Багато миколаївців рятуються від спеки та від спраги пивом. Що думають лікарі з цього приводу? Я думаю, що лікарі не дуже підтримують цю ідею, тому що зловживання або навіть вживання в таку спекотну погоду алкогольними напоями, звичайно, воно призводить до дисбалансу судин і навіть у здорових людей може викликати негативні наслідки. Тому саме в таку спекотну погоду лікарі також рекомендують утриматись від зловживання алкогольними напоями нашим громадянам. В принципі, можна сміливо прогнозувати, що слідом за спекою нас чекає ще одна, скажімо так, можна сміливо говорити, біда, спалах алергічних хвороб. Чому це можна, на жаль, сміливо стверджувати? Тому що вже й зараз видно, що, скажімо, узбіччя там тротуарів, доріг, навіть в місті Миколаєві, досить багато, вона тільки підростає, але вже досить багато цих алергічних рослин. Да? Звичайно. До чого в зв'язку з цим готується зараз управління охорони здоров'я? Управління охорони здоров'я, воно завжди готове до таких катаклізмів нашої природи, тому що дійсно наша область, вона так за місцем свого знаходження є в південному регіоні країни, а це тягне за собою те, що під час цвітіння пилкових рослин, вони всі ці, коли немає достатньої вологи, вони всі знаходяться в повітрі, вони всі вдихаються органами дихання, вони всі осідають на нашій шкірі. Тому лікарі рекомендують також тим людям, які страждають на алергічні захворювання, тим, які їх не мають, також вести в цей період свої рекомендації виконувати. Це і прийняття душу двічі на день, щоб можна було зі шкіри змити ці пилкові всі, що отримує шкіра. Це і промивання слизових оболонок, очей фізрозчином. Можна просто простою водою. Тим людям, які страждають все-таки на алергічні захворювання, лікарі радять заздалегідь подбати про те, щоб уникнути ускладнень, таких як бронхіальна задуха, напади. А для цього необхідно виконувати рекомендації
рекомендації лікарів, особливо тих, у яких ви знаходитесь на диспансерному обліку, і приймати ті препарати, які необхідні з профілактичною метою для того, щоб попередити виникнення таких загрозливих станів. Досить часто миколаївці там ідуть в аптеку і там консультуються, який препарат потрібно вживати. Що думають сьогодні з точки зору? Я як лікар категорично проти таких консультувань і такої поведінки наших пацієнтів. І я так краєм вуха чула, що є уже закон, який забороняє рекламу медичних препаратів. І це абсолютно нормально, тому що ми цивілізована країна все-таки і... Ні, ну в даному випадку мова йде не про рекламу. Реклама – це те, що ми бачимо по телевізору. А коли ми просто приходимо кожен препарат повинен назначатися тільки за призначенням лікаря. Тому що тільки лікар може оцінити, які препарати можливо вживати один з одним, наскільки вони сумісні. Тому що якщо лікується захворювання, то зачастую це все-таки не монотерапія, не одним препаратом, а йде 2-3 препарати. І тому, звичайно, тільки лікар може порадити, які препарати з найменшою безпекою для організму вам можна приймати. А поради фармацевтів я досить... Абсолютно адекватно і нормально відносяться до цієї професії, але все-таки фармацевтична спеціальність дещо відрізняється від лікарської спеціальності, тому і напрямки різні. Тому і рекомендувала б пацієнтам все-таки прислухатися краще до порад лікарів. Тих лікарів, яких ви знаходитесь на обліку, яких ви перебуваєте за місцем проживання, тому що ті наслідки, які можуть бути від вживання препаратів, які вам не показані, вони можуть бути досить загрозливими. Ну, досить часто, я коли в аптеках знаходжуся, якщо є якісь там такі інциденти, я завжди встряю в них і пояснюю пацієнтам, що краще все-таки показатися лікарю. І особисто вважаю, що без огляду лікаря, і сама цього не роблю, ніякий препарат по телефону назначати не треба. Можна це зробити тільки в тому випадку, якщо ти добре знаєш пацієнтів, добре знаєш його родину, наскільки вони прискіпливо виконують твої призначення. І якщо в тебе там немає часу чи оглянути, чи якась така невідкладна ситуація, що треба чи жарознижуючи, то можна якось сказати, що «Да, давайте ви це давайте, ну під'їжджайте, ми вас подивимось і визначимось з подальшою тактикою вашого лікування». Якщо ми вже заговорили про алергії, ну, скажімо так, серед широкого загалу досить часто доводиться чути, що алергіків стає все більше. А що насправді от говорить статистика? Яка тенденція, наприклад, в Миколаївській області? Тенденція, на жаль, така, що алергіків стає все більше. Починається це тому, що, мабуть, та ситуація з тим, що ми п'ємо, що ми їмо, наскільки широко і часто ми застосовуємо різні хімічні препарати в своєму побуті, в щоденному нашому житті, це і миючі засоби, і все, звичайно, вони сприяють тому, якщо раніше наші бабусі і дідусі використовували тільки мило господарче для прання, то на сьогоднішній день стільки порошків, стільки всього, що, звичайно, ми далеко пішли вперед за якістю, а, звичайно, трошки питання нашої безпеки залишилися десь трошки позаду. Тому все це, звичайно, впливає і на людський організм в тому числі. Я думаю, що ми також добре пам'ятаємо ще радянські часи, коли, скажімо, такої кількості амброзії в населених пунктах точно не було. Відповідні посадові особи просто притягалися до відповідної відповідальності. Ну, вибачте за тавтологію з цього приводу. Зараз, ну, те, що називається, просто бардак в цьому Я думаю, сенсі. Що кожен громадянин, ми самі робимо те середовище, в якому ми живемо, це наше оточення. І я, будучи лікарем, не вважаю для себе за якусь там ганьбу вийти і навести порядок коло свого двору. Я думаю, що це абсолютно нормально і абсолютно приємлемо на сьогоднішній день, коли кожна людина повинна в першу чергу біля свого житла навести якийсь порядок, а потім, звичайно, ми можемо казати, що хтось не виконує якісь свої повноваження. Тому така ситуація дійсно. І ще помінялася трошки погода. Ви подивіться, що на 2 неділі в нас природа випереджає час. І така спека, як в цьому році, вона в минулому році була значно пізніше. І природа також на це якось реагує. І реагує, може, і збільшенням тої кількості амброзії, тих пилкових, квіткових рослин, які, на жаль, на сьогодні здоров'я нашому населенню не прибавляють. Ще одна тема, яка також періодично, те, що називається, звертає на себе увагу. У місті, ну, якщо ми говоримо про обласний центр, у місті досить велика кількість, ну, насправді вже величезна кількість диких тварин.
Ми маємо таку інформацію, що багатьох вони кусають. І люди звертаються за допомогою до медичних закладів, а там їм, от, скажімо, в Миколаїві, в місті Миколаєві, певний проміжок часу казали, що в області і в місті відсутня відповідна вакцина. Що на сьогодні? На сьогодні вакцина є, вона завезена в 110-й аптеці, лікувальні заклади. Ця вакцина відноситься до препаратів медичних невідкладної допомоги. І на сьогодні медичні заклади забезпечені антирабічною вакциною в тій кількості, яка їм необхідна. Але також хотілося б звернутися до наших пацієнтів, все-таки уникати отих ситуацій. Я розумію, що деколи може їх уникнути і неможливо, це таке все в житті в нашому трапляється, але не провокувати, не намагатися якось цими тваринами вступати в якісь контакти, конфлікти, тому що, звичайно, ми не знаємо, чим хворіють ці тварини, чому вони себе так поводять, особливо, якщо у них немає господарів, немає відповідних щеплень, то, звичайно, вони можуть нести загрозу як дорослим, так і дітям. Також побутує така думка, що ця вакцина не дуже корисна для здоров'я людини, якої її там, ну, з тих чи інших обставин чи інших обставин вколюють. Що ви думаєте з цього приводу? Я думаю з цього приводу, що немає в світі жодного медичного препарату, який би був 100% безпечний для людини. Ці препарати, звичайно, вони мають свої показання і вони мають свої протипокази. Але на сьогоднішній день ця вакцина, яка уберігає людину від сказу, це те захворювання єдине, яке не лікується на сьогоднішній день, якщо воно є. Якщо людина захворіла, то, звичайно, така людина вже гине. Виникає там симптомокомплекс захворювань, які, на жаль, на сьогоднішній день ніяка медицина, навіть сама передова, в світі не лікує. І єдиний захист від цього захворювання – це проведення вакцинації. Тому вакцинація проводиться. Єдине, що проводиться вона під наглядом лікаря, призначається лікарем і проводиться в медичному закладі. Якщо у пацієнта є алергологічний анамнез відповідний, який, ну, де в чому лікаря застережує до проведення цієї вакцинації, то можливо навіть проведення її в умовах стаціонару, під цілодобовим наглядом, під захистом спеціальних препаратів, які дають там виникнення побічних ефектів, або якщо вони навіть і виникають, то їх мінімізують. Тобто є на сьогоднішній день лікарі, цим володіють, цими знаннями. Тому я думаю, що краще хворобу попередити і при перших же ознаках, чи якщо така ситуація сталася, все рівно звертатися до лікаря. На жаль, у нас в Україні була така ситуація, коли в цьому році загинула дівчинка підліткового віку, була покусана кішкою, бабуся за медичною допомогою, яка була її опікуном, не звернулася. І це не в нашій області, але в Україні. І дитина ця загинула. Тобто жартувати з цим зовсім не потрібно? Ні, не треба. Хорошо. Оздоровлення дітей. Ну, фактично, літо в розпалі. Це саме час, щоб оздоровити підростаюче покоління. Обласне управління здоров'я, воно як охорона здоров'я якимсь чином контролює, от, скажімо, і на території області у нас є певна кількість оздоровчих таборів, там центрів відпочинку дитячого. Яким чином ви контролюєте, ну, скажімо, чи є там відповідні медпрацівники, чи є у них фах відповідний, чи мають ці медпрацівники, ну, необхідну кількість медичних препаратів, якщо, не дай Бог, щось станеться, щоб можна було надати першу там невідкладну допомогу. Ну, в області оздоровча кампанія поставлена досить так суттєво. Область займає одні з ведучих місць по оздоровленню дитячого населення. Звичайно, управління охорони здоров'я не може стояти осторонь роботи, яка проводиться із нашими дітьми. При облдержадміністрації розпорядженням голови облдержадміністрації створена комісія, яка провела прийомку всіх оздоровчих таборів, які області. До складу комісії входив наш провідний спеціаліст, і, звичайно, при прийомці кожного табору зверталася увага на те, що він був забезпечений медичним працівником, який пройшов відповідну підготовку. Ми проводили таке навчання на базі обласної дитячої лікарні, на базі нашого обласного центру екстреної медичної допомоги. Пройшли навчання у нас 181 медичний працівник. Вони отримали посвідчення про допуск і про роботу саме в таких оздоровчих таборах. Пройшли навчання з невідкладної допомоги. До всіх директорів оздоровчих закладів було доведено список, який затверджений Міністерством охорони здоров'я тих медичних
медичних препаратів, які повинні бути в наявності для надання невідкладної допомоги, і їх кількість. І те сказати устаткування, там мішок амбу, тобто і медичний персонал, який там працює, він володіє цими навиками. А що значить, я перепрошую, доведено? Ну, фактично, це ці табори або державні, або комунальні, ну, вони не приватні, наскільки я розумію. І тому все одно це ж не може фінансуватися. Яким чином це фінансується? Скажімо, це необхідно. Директор бази відпочинку повинен забезпечити наявність медичних препаратів для надання невідкладної допомоги в своєму таборі. Точно так, як він повинен забезпечити безпеку цих дітей, які там відпочивають, нагодувати їх, забезпечити харчування. Точно так він повинен забезпечити набір медикаментів для надання невідкладної допомоги дітям. Тобто наш провідний спеціаліст, яка була в цій комісії, вона також приймала всі ці табори, дивилась на кваліфікацію, на забезпечення, в якому стані там медичний пункт знаходиться, як він буде функціонувати. І протягом... Але це не закінчується тим, що от оздоровчий табір введений в експлуатацію і все. У нас будуть протягом оздоровчого періоду проведені такі виїзні перевірки сумісно з управліннями і сумісно з обласною санепідстанцією, управлінням сім'ї і молоді, управлінням освіти, управлінням у справах дітей. І всі ці управління, вони будуть проведені там поточні перевірки під час функціонування цих, наскільки виконуються ті вимоги, які були витримані при введенні в експлуатацію цього закладу. А дитяче оздоровлення, воно проводиться тільки, от, скажімо, в літній період, чи на протязі року також проводяться якісь заходи, які, ну, можна, да, підпадають під поняття оздоровлення? Ну, обласному управлінню охорони здоров'я підпорядковано два санаторних заклади. Це санаторій дитячий протитуберкульозний Дубки. Там на 201 ліжко, який знаходиться у нас в місті Миколаєві. І дитячий кардіореуматологічний санаторій Південний, також на 201 ліжко. Там оздоровлення проводиться цілорічно. Тобто діти нашої області отримують туди путівки, там є можливість проходити навчання, там досить достатня така навчальна база, педагогічний виховательський колектив досить серйозні в цих закладах. І діти, крім того, що вони проходять оздоровлення, вони ще проходять під час навчального процесу і навчання. Крім того, наше управління охорони здоров'я цілорічно отримує санаторно-курортні путівки в санаторії, які підпорядковані Міністерству охорони здоров'я. Єдине, який ми бачимо, може, трошки недолік в цих путівках, що путівки матері і дитини ми тільки отримуємо в санаторії Хаджибей, це місто Одеса, для лікування дітей з патологією центральної нервової системи, в частності це дитячий церебральний параліч. І от трошки почали уже з цього року отримувати путівки в Солотвіно, матері і дитини, куди направляємо дітей з трьохрічного віку з батьками. А всі інші санаторії... Солотвіно – це дихальні шляхи. Так, да, це дихальні шляхи. А всі інші путівки, які ми отримуємо, це ті путівки, які оздоровлення дітей де гастроентерологічного профілю, нефрологічного в основному, це Трускавець, санаторій «Джерело» дитячий, де діти приймаються 6-річного віку. Це ревматологічні, кардіоревматологічні санаторії, ортопедичні, для захворювання дихальних шляхів, Євпаторії, Алубка. Потім ми отримуємо ще путівки в Феодосію, є там для лікування дихальних шляхів такий санаторій «Волна». На Чорноморському побережжі це також санаторій міста Одеси, Зелена гірка, які досить популярні серед нашого населення, тому що путівки безкоштовні, я хочу це зазначити для того, щоб батьки знали. А як їх отримати? От, наприклад, батьки зацікавилися, що далі, і вони розуміють, що їхні дитині таке, і лікарі кажуть, що їхні дитині таке оздоровлення потрібно. Що далі? На дистанційному обліку. Тобто за місцем проживання дитина стає на облік, і районний педіатр путівки отримує. Ми на сьогоднішній день розподіляємо всі путівки по районам. Якщо є якісь непорозуміння з місцевими лікарями, ми всіх запрошуємо до себе в управління охорони здоров'я. У нас дуже контактний провідний спеціаліст, який займається в управлінні охорони здоров'я, от саме відповідає за санаторно-курортне оздоровлення дітей, можна звертатися особисто до мене. Я думаю, що ми ці питання в робочому порядку абсолютно вирішуємо. Звичайно, пріоритет для оздоровлення в літній період. У нас мають діти-сироти, діти-інваліди, діти, позбавлені батьківського піклування, це діти-чорнобильці, потім сироти. Тобто ми намагаємося цим дітям в першу чергу в літній період проводить санаторно-курортне лікування. Але оздоровлюємо і всі контингенти.
Як просувається реалізація проєкту перинатального центру в Миколаївській області? Що сьогодні? На сьогодні на рівні нашої обласної адміністрації прийнято рішення будівництва обласного перинатального центру. Я думаю, що це абсолютно правильне, виважене рішення, тому що це та ініціатива президента, яка повинна відповідати самим сучасним технологіям і повинна нести на собі такі функції, як охорона здоров'я матерів та дітей в області. Тобто це, звичайно, повинен бути сучасний центр, оснащений високовартісним, дороговартісним обладнанням, і який би допомагав нашій області вирішувати всі питання, починаючи від вагітності, від підліткового віку. В перинатальний центр там входять декілька структур, це і центр планування сім'ї, і відділення екстрагенітальної патології, і гінекологічне відділення з дитячими ліжками, і саме пологове відділення, і реанімація новонароджених, і реанімація для акушерська, тобто для мам, і також виїзна акушерська бригада, яка буде обслуговувати з сучасним автомобілем, яка буде обслуговувати жінок, які потребують надання невідкладної допомоги в районах області і в віддалених районах в тому числі. Тому на рівні області прийнято абсолютно слушне рішення про будівництво на території обласної лікарні, щоб була максимальна наближеність до тої бази, де ми можемо на сьогодні у нас в області надати максимальний об'єм і обстеження цим жінкам і дітям, і максимальний об'єм медичної допомоги, маючи там достатній рівень кваліфікованих кадрів і всіх. Ну, є проєкт, який пройшов всі експертизи. Чекаємо дозвіл на будівництво. Хто має його дати? І як швидко цей дозвіл може відбутися? Ну, згідно проєкту «Нове життя, нова якість охорони материнства і дитинства», введення в експлуатацію обласного перинатального центру у нас призначено на 4 квартал 2013 року. І я думаю, що для нашої області це абсолютно реальні умови. І дуже надіємося, що в нас він буде, тому що у нас дуже багато років, ми одна з областей України, яка не має обласного такого закладу обласного підпорядкування, одна з небагатьох, можемо так сказати. І дуже маємо велику надію, що все-таки в 2013 році ми будемо цей заклад мати. Ну і підводячи підсумок розмови, досить часто ми чуємо, скажімо, розмови про необхідність і фактично реалізацію реформування галузі охорони здоров'я, ну, скажімо, на рівні Миколаївської області. Чиновники, які керують цим процесом, розуміють, в якому напрямку буде відбуватися це реформування? Дуже надіюсь на те, що розуміють, тому що... Ну це, власне, ви, наскільки я розумію. Ви одна з них. Я дуже розумію і розумію, що ті заходи, які навіть на сьогодні в нас в області проводяться, вони мають дуже великий сенс. Вони не проводяться одною медициною, вони проводяться на рівні органів місцевого самоврядування. От я перепрошую, якщо ми говоримо, кстати, про реформування, ну, напевно, скажімо, десь це має відпрацюватися. В Україні реалізовуються якісь пілотні проекти, досвід яких потім фактично буде реалізовано по всій країні. Чи як це відбувається? Да, в Україні вже півтора року, згідно указу президента, в пілотних регіонах, до яких відносяться Дніпропетровська, Донецька, Вінницька і місто Київ, регіони, відбуваються ці всі зміни. В першу чергу це стосується первинної ланки, і наша робоча група на чолі, управління охорони здоров'я на чолі з заступниками губернатора. В склад робочої групи увійшли всі голови райдержадміністрації, всі голови районних рад, відвідали навесні пілотний регіон Вінницьку область. Звичайно, ті нововведення, які є там, вони дещо прийнятними для нас, дещо ні, тому що наша Миколаївська область дуже така, вона в цьому плані, у нас низька щільність населення, великі площі, на відміну від Вінницької області, де невеликі площі і дуже висока щільність населення. Але дуже багато раціонального, навіть під час цієї поїздки, визначилися. Я думаю, що ні одна людина, яка повернулася з неї, не залишилася байдужою. Ну добре, хоча б декілька штрихів. От що нас чекає вже ближчим часом? Найближчим часом у нас є розпорядження, вже другий рік поспіль, яке стосується саме реформування первинної ланки. Хоч ми і не пілотний регіон, але ми намагаємося не бути осторонь, і все-таки включаємося в ці зміни, які відбуваються.
Згідно розпорядження, ті фельдшерсько-акушерські пункти, які обслуговують більше тисячі населення, вони будуть реорганізовані в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. І таку кількість населення, яка знаходиться на ФАПах, де більше тисячі населення, буде обслуговувати лікар, починаючи від новонародженої дитини, ну і закінчуючи всіма віковими категоріями населення. Потім в реформування входить оснащення, підвищення матеріально-технічної бази лікувальних закладів, які на сьогоднішній день функціонують. І мета цього реформування – це, звичайно, наближення медичної допомоги до населення. Є ще такі трошки віддалені результати – це створення міжрайонних пологових відділень і міжрайонних і госпітальних округів. В нас є в управлінні охорони здоров'я разом з робочою групою розроблені такі проекти 7 госпітальних округів. Ми розуміємо, що це питання не вчорашнього і не сьогоднішнього дня, його повинно вивчати ще, відпрацьовувати. Але, як показує практика, доказова медицина, ті пологові стаціонари, де відбувається менше 400 пологів на рік, вони є небезпечними, в них не використовується та апаратура, яка є часто. В них в таких пологових стаціонарах відбуваються одні пологи в 3 дні, що, звичайно, не підтримує кваліфікацію і медичного персоналу, і лікарняного персоналу. На жаль, немає в них цілодобового чергування лікарів-неонатологів, які б надавали безпосередньо медичну допомогу новонародженій дитині. І немає цілодобового чергування акушер-гінекологів. Тому перспектива наша така – це створення міжрайонних пологових стаціонарів. І розуміємо, що тільки медики це, ну, не можуть до цього підійти, тому що потрібні дороги, щоб у нас були. І є відповідне доручення губернатора про вивчення і цих питань в нашій області. Ну, повинен бути транспорт, щоб їздити по цій дорозі. В цьому році вже буде закуплено 64 автомобілі швидкої допомоги, вже виділені кошти, проводяться зараз всі ці механізми з тендерами, які підуть саме на первинну ланку охорони здоров'я. І, звичайно, для того, щоб це було комфортно і мамі, і дитині, буде цілодобове чергування лікарів, яких не треба буде вести з дому, а які будуть тут знаходитись і протягом перших хвилин будуть надавати всю необхідну медичну допомогу. Ці лікарі мають звідки з'явитися? І ви говорите, ви вище сказали, що, скажімо, якусь кількість фельдшерсько-акушерських пунктів, де зараз не працюють лікарі, я так розумію, да. Там більш нижчі ланки працюють медпрацівники. Ці фельдшерсько-акушерські пункти будуть замінені амбулаторіями, і там мають з'явитися лікарі. Ми досить часто чуємо, що, скажімо, молоді люди, навіть ті, хто їде з Миколаїв, з Миколаєва або з Миколаївської області, навчалися там в сусідню Одесу, там медичний університет, чи в Сімферополь, чи в Запоріжжя, вони потім сюди не повертаються. Як ця проблема має вирішитися? Ну, в області, звичайно, ця проблема існує, ми її знаємо. І вже проходять на сьогоднішній день навчання 50 сімейних лікарів, і заплановано в нас на слідуючий рік ще 60 лікарів, які будуть проходити навчання і будуть сімейними лікарями. І є перспектива відкриття на базі університету Сухомлинського факультету медичного, який буде проводити підготовку саме жителів нашої області для того, щоб вони були потім направлені в райони, де для них будуть створені умови, житло, транспорт, для того, щоб, звичайно, ми могли укомплектувати нашу область кадрами. Проблема не тільки нашої області, проблема загалом в цілому по Україні, тому що, звичайно, той рівень заробітних плат, який є, він не може на сьогодні задовольнити молоду людину, яка, закінчуючи інститут там університет, маючи сім'ю, повинна якось забезпечити її існування. Тому... А скільки зараз вчитися на лікаря? 6 років – це інститут, потім 2 роки – інтернатура, якщо це не хірургічна спеціальність, в залежності від того, якщо це хірургічна спеціальність, то там 3 роки і більше. Тобто 8-10 років для того, щоб тільки лікар приступив до своєї роботи, а потім треба, щоб 5 років він ще попрацював, напрацював досвід, щоб розумів пацієнтів, пацієнти його розуміли. Тобто це процес достатньо довготривалий. Серіал «Інтерни». От як до нього ставляться лікарі, наприклад? Я розумію, він такий популярний, і досить часто це смішно, але наскільки це, от, скажімо, лікарі, те, що називається, не возмущаються тим, що бачать? Я особисто, я не знаю, яка реакція лікарів усіх, я особисто ставлюсь до нього негативно. А мій син, який є студентом 3-го курсу, обожнює його. Тобто, я думаю, що коли він
дасть Бог, закінчить навчання і трошки попрацює в медицині, може він також буде до цього по-іншому відноситись. Ну добре, ще одна буквально невеликий штрих на фінал. І от всі ці реформи і реорганізації, які мають відбутися на території Миколаївської області, наприклад, на території Миколаївської області, відомо приблизно, в який кошторис цього всього, скажімо, для нас? Ну, у нас на комітеті з економічних реформ губернатором були заслухані